Всім привіт! Сьогодні обзор Lenovo A6010. Постачається він в такій коробці. Ой, трошки великий, він має бути код. Телефон поки що відложимо. Сюди. І приступимо до самої комплектації. Lenovo зробили краще, ніж Samsung, і помістили всю макулатуру от сюди. Далі йдуть наушники від Lenovo, затички. Вони не дуже хорошої якості, і звук них не дуже, але все одно плюс. Далі йде кабель USB, мікро-USB та перехідник на наші розетки. З комплектацією розібрались. Далі по телефоні. Я зараз включу екран, і ви можете побачити, що рамки є дуже маленькими, а у Samsung вони більші. Lenovo у свій час всього-навсього на 0,3 дюйма більше, ніж Samsung, але виглядає набагато більшим. Давайте вже по характеристикам трохи. Так, тут є Android 5.0 Lollipop, але заявлено неправильно, тому що тут є Android 5.0.2. Також процесор Snapdragon 4 ядра із частотою 1,2 ГГц, дисплей 5.0, матриця IPS 1280x720 пікселів. Я його включу поки що. Потім камера 8 мегапікселів з автофокусом, і є спишка, і передня без автофокусу, і без спишки. Батарея не є дуже великою, але все одно добре. 2-300 мАч. І можливість двох сім-карт. Також оперативна пам'ять 1 ГБ і встроєна 8. Можна також розширити до 32 ГБ за допомогою карточки. Інтерфейс плавний. Ну, тому що телефон лише 3 дня. І от давайте, наприклад, зайдемо на налаштування. 1, 2, 3. 2,5 секунди заходить. Також тут все плавно. Куди би ще можна зайти? Давайте на YouTube. Ну, зараз інтернету немає, але все одно. 1, 2, 3, 4, 3,5 секунди. Поки що хороший результат. Ігри я не пробував на ньому. Ну, пробував, але важкі ігри не пробував. Ну, легкі ігри дуже добре йдуть, ніяких підлагань нема. Батарея тримає 1,5 дня. Багато є настроїв зразу, я не знаю, як це називається, але спливаюче вікно, багато настроїв, гарне регулювання яркості, від такого аж до такого. Я поставлю середню, щоб... Також не може не тішити цей факт, що тут стоїть... А от, тут стоїть система не монозвука, стереозвука Dolphy. Тобто, це так же само, як машини бувають прості і тюнінговані, так само і тут. Тобто, це є щось вже вищий клас. І мінусів я в ньому ще не побачив. Плюси які? Батарея тримає досить довго, він не тормозить, але це ще перевіриться з часом. Ну і всім бай-бай! Ви були на каналі Bodia Reviews.